перша установка, яка в якій дитині перебувала, а саме антисанітарія, безлад, відсутність наявних продуктів харчування, значить, стан самої дитини, яка не могла повідомити про своє самопочуття, значить, спонукали те, що для з'ясування, чи дитині нічого не загрожує, потрібно було додаткове обстеження, і в таких умовах поліцейські з соціальними працівниками, звісно, дитину залишити не могли. В супроводі швидкої медичної допомоги, значить, за участю працівників служби у справах дітей, дитину було направлено на медичний огляд в один з лікувальних закладів на території міста Чернівці. Не лякається, не тікає, не боїться контакту з дорослими. Дещо, можливо, не так спілкується, як інші дітки, оскільки у нього відчувається затримка мови. Але знову ж таки наголошую, що ми не знаємо причини цього. Це може бути вроджена. Це може бути набуте, але це тільки зможуть зробити сключені фахівці. Принаймні, коли мати вчора йшла, це в моїй присутності, він плакав і просився, щоб мама його забрала. Тобто він не чітко, але вимовляє: мама, забери мене.